Нікіта, необхідно виконати дії та результат записати числом у стандартному вигляді. Ну, ми бачимо, що... давай, стандартний вигляд числа, давай, повторимо. Стандартний вигляд числа – це число, яке... число А помножити на 10 в степені n. Тобто число, яке записано у вигляді А помножити на 10 в степені n. В степені n. Причому? Причому А більше буде рівня одиниці та менше 10. Тобто А повинно задовольняти отаку умову. Отже, пропонуєш... як розв'язувати дане завдання? Ну, в обох доданках є спільний множник. Тобто виконати якісь там дії, отримати результат, а потім записати його ось у вигляді такого добутку. Так, працюємо. В обох доданках присутній множник 10 мінус 4. Давай так напишемо дорівнює і переходимо в новий рядок. Тому ми можемо його винести. Таким чином будемо мати 10 у мінус 4. Помножити на 8,4, помножити на 10 в степені мінус 2. А тепер пояснимо, давай, як ми винесли 10 мінус 4 з 10 в 6, що ми зробили, яку дію? Ми відняли. Відняли? Що? А, ми додали 4. Відняли мінус 4. Так от. Тобто виконали дію? Ділення. Ділення. Але дію виконуємо з показниками. Тож, основа степеня не 10. Змінюється, 10. А от показник мінус 6, віднімаємо показник мінус 4. Отже, маємо мінус 6 плюс 4 дорівнює 10. Мінус 2. У мінус 2. Так. Додати. Тут залишається 3,2. Тому що 10 мінус 4 поділили на 10 мінус 4, отримали 1. Тобто 3,2 помножити на 1. Наступний крок. Обчислимо вираз у дужках. Так. Будемо мати 10 мінус 4 на... 0,84 тисячних. Помножити на 10 в мінус другому означає дію? Ділення. Ділення. Ділимо на 100. Тобто переносимо кому справа наліво на два знаки. Кома була отут. На дві цифри або на два знака перенесли вліво, отримали 0,84 тисячних. Так, і додаємо 3,2. Дорівнює. Ну, тут можна знайти, що це буде 3,284 тисячних помножить на 10 мінус 4. Записав зручніше. Отримав результат у дужках, записав та помножив на 10 мінус 4. Це вже добуток у вигляді А помножить на 10 в n. Чи задовольняє А дану умову? Так, оскільки вона більше одиниці і менше 10. 3,284 тисячних більше або дорівнює одиниці, але менше 10. Висновок. Це число вже записано в стандартному вигляді. Завдання виконали.